Водіїв екстремалів покарали за дрифтінг у центрі міста. 19 і 20 червня на 6-му кілометрі у Відіопольського шосе відбулися змагання серед дрифтерів. У суботу, вірогідно намагаючись привернути увагу до майбутніх перегонів, декілька водіїв влаштували небезпечне шоу на розі вулиці Рішельєвської та Грецької. При цьому на тротуарах перебувало достатньо багато людей різного віку, які могли постраждати. Правоохоронці виписали штрафи декільком лихачам. Нагадаю, проблема дрифтерів в Одесі існує доволі давно. Водії збираються в деяких публічних місцях і вправляються в екстремальному кермуванні автомобілем. Однією з їхніх локацій є площа біля облдержадміністрації на проспекті Шевченка. Там вони влаштовують заїзди щоп'ятниці вечором. Розваги, окрім іншого, супроводжуються гучною музикою і ревінням моторів, що вкрай заважає мешканцям сусідніх будинків.